українська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» – важливий засіб формування національно-патріотичної свідомості підростаючого покоління. Відкриття першого етапу гри відбулося у селі Лисичево Кирицьківської громади. Кирицьківська громада організовує такий захід уже у четвертий раз, відколи функціонує наша громада. Захід важливий для того, що він виховує у молодого покоління навички військово-патріотичного виховання, яке може знадобитися для захисту батьківщини. Але дай Бог, щоб воно ніколи не знадобилося, щоб ми лише це знали. Для молодого покоління нашої громади це важливо, тому що діти з усіх чотирьох наших закладів, шкіл, вони зустрічаються, об'єднуються, проводять, не тільки змагаються, а проводять гарно час. І це знімає цей трохи депресивний стан, який на сьогоднішній час має місце у громаді, в області, взагалі в Україні. Без гаджетів, мобільної мережі, але всі гуртом. На території Лисичівського лісництва 8 команд протягом 2 днів жили в наметах, харчувалися стравами польової кухні, але головне – згартували свій дух і силу волі заради перемоги. У кожному закладі освіти сформовано 3 команди – молодша, середня і старша команда. І середня і старша команди завжди приймають участь у такому виїзному етапі цієї гри. Вдруге в нашій громаді ми ризикнули і вирішили все ж таки залишити дітей на ніч у польових умовах. Вперше це відбулося у воєнний рік, 2022 році. Тому вони погодилися і сьогодні цілу ніч будуть чергувати біля своїх палаток, будуть оберігати стяг, будуть виконувати всі ті завдання, які виконують військові під час служби. Діти дуже люблять цю гру, вони готуються заздалегідь, вони вже з нового року починають готуватися, вони це чекають, у них будуть силові змагання, у них будуть творчі конкурси, у них буде смуга перешкод. Вони дуже вмотивовані, вони дуже чекають і сподіваємося, що кожен отримає задоволення і, звичайно, переможе сильніший. Учасники мали змогу продемонструвати свою вправність, муштровий вишкіл, влучність у стрільбі, вмілість у киданні гранати, розкладанні багаття. Крім того, до змагань залучили захисників України, які демонстрували юним джурам, як діяти у надзвичайних ситуаціях, особливо, коли в Україні війна. Минулого року ми теж брали участь. Цього року ми зайняли 1-е місце, цього року ми теж сподіваємося зайняти 1-е місце. Ми готувалися до сьогоднішнього дня, сподіваємося, що пройде для нас все легко і не виникнуть ніякі проблеми. Теперішній час це дуже важливо, тому що в нашій державі йде повномасштабне вторгнення, тому важливо, щоб діти вони як виховувались патріотично, щоб вони були дружніми, тому що тепер в даний час це потрібно і це дуже важливо. Працювали злагоджено, я навіть не очікувала, що ми можемо розуміти один одного, сприймати і дуже сподобалося мені. Національно-патріотичне виховання в тому важливе, що потрібно зараз, на даний момент, в Україні йде війна, воєнний стан, і потрібно знати, надавати першу медичну допомогу, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Ми були всі згуртовані разом, і це подобалося. Тобто ми проводили вільно час, гарно проводили час всі разом. Це дуже нас зближує всіх, наша громада, і це дуже класно, що ми всі разом тут і гарно проводимо час. «Сокіл Джура» – невід'ємна частина в процесі виховання свідомої молоді. Опісля завершення змагань учасники, які показали найкращі результати, отримали заслужені нагороди і подарунки.